Інформаційна служба «Інтера» продовжує ефір марафону «Єдині новини». У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Не більше 60 доларів за барель. Країни Великої Сімки та Рада ЄС погодили цінову межу для російської нафти. Йдеться про сирець, який транспортують морем. Ця межа – результат компромісу, адже Польща та країни Балтії наполягали на 30 доларах. Натомість Греція та Мальта хотіли підвищення до 70. Стеля у 60 має послабити Росію і водночас дозволить їй залишатися на ринку задля уникнення стрибка цін, так вважають на Заході. Нові обмеження наберуть чинності вже завтра, разом із забороною на придбання російської нафти у Європі. А зараз до нашого ефіру долучається Тарас Семенюк, експерт-міжнародник. Пане Тарасе, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, країни ЄС домовилися про стелю ціни на російську нафту у 60 доларів. Президент Зеленський вже назвав це слабкою позицією. На вашу думку, чи вдарить такий ліміт по прибутках Росії і наскільки він взагалі здатний сприяти поразці РФ? Це ж про це. Найперше, треба зазначити, що оскільки була прийнята ось цей такий поріг цін на російську нафту, свідчить про те, що світ не готовий йти радикальними кроками. Якщо Європейський Союз встановлює певне ембарго, так, тобто заборону на купівлю російської нафти, то очевидно інші країни, які не відносяться до Європейського Союзу, зможуть таку нафту купляти. Це свідчить про те, що десь залишають от Росію на плаву, тобто дають можливість все-таки їй бути на ринку нафти. Я думаю, тут питання не через те, що хтось там хоче підігрувати Росію. Тут питання лише нафтопродуктів. Адже нафта як сирець, як сировина, вона фактично є потрібна для багатьох країн, особливо для нафтопереробних заводів, які фактично працюють, скажімо так, я вживаю такі слова, заточені саме під російську нафту, під певний бренд нафти, під певний тип нафти. Відповідно, це створює, якщо відсутність такої нафти буде, очевидно, це може підняти ціни вгору. Ніхто в цьому не зацікавлений, тому створить ось такий от коридор для можливостей, для того, щоб російська нафта залишалася далі на ринку. І чи будуть ці надприбутки? Очевидно, Росія буде отримувати з цього прибутки. Не такі, як раніше, але все-таки 60 доларів – це є вагома така ціна, яка дозволяє Росії, принаймні, не йти в мінус. І, очевидно, тут же ж сама інфраструктура добування нафти не є такою простою. Тобто, якщо нафту фактично немає куди продавати, значить скважини потрібно якось запломбовувати, закривати. І фактично розблокування потім, це доволі така коштовна штука, наскільки мені говорили мої колеги-експерти. Тому це свідчить про тренд того, що Росії дають можливість триматися на плаву в продажі нафти. Друге, те, що російська нафта все-таки є потрібною в окремих країнах. Я не говорю зараз про Європейський Союз, хоча я не виключаю, що через різні схеми і ця нафта буде заходити і в Європейський Союз, зокрема, що стосується нафтопереробних заводів, які знаходяться в Європі, навіть ті ж в Італії. І якщо я не помиляюся, на Сардинії є нафтопереробний завод, який належить Лукойлу. Відповідно, туди можуть доставляти теж нафту. Тому це є такий в певній мірі консенсус світових еліт та Росії, що може свідчити, я думаю, теж певним може бути певним таким елементом великих торгів. Тобто, якщо Росії дають можливість продавати свою нафту навіть по такій обмеженій ціні, відповідно, Росія мала би щось зробити у відповідь. Ми це побачимо згодом, чи дійсно Росія буде робити щось у відповідь. Побачимо, як це буде розв'язуватись, але в сьогоднішньому фреймі подій, які ми переживаємо, так, основою чого є, звісно, війна України та Росії, і розв'язання війни, і те, що дуже часто повторюють так званих мирних переговорів, очевидно, воно буде складатися з певних таких кроків взаємопоступок, які будуть робити, скажімо, і Росія,
так і, очевидно, окремі країни, які зацікавлені в тому, щоб війна не продовжувалася далі. Подивимось, послідкуємо, побачимо, якою буде ситуація далі. Я би не створював великої трагедії з цього. Я розумію президента України. Очевидно, ціна в 30 доларів є абсолютно обґрунтованою, і те, що президент зазначав, і ми бачимо, навіть окремі країни, наші сусіди підтримали його, наші найближчі союзники. Але все-таки, як то кажуть, big business бере десь свою певну таку роль і десь от вносить ці корективи в ось ці такі світові, я би сказав, в світові такі правила і в світові, скажімо, стратегії поведінки з Росією як такою. А якщо говорити про поступки для Росії, дивіться, Еммануель Макрон заявив про необхідність гарантій безпеки для РФ. Як ви взагалі прокоментуєте таку заяву Макрона? Це теж про поступка, це спроба заговорити проблему, чи йдеться про реальну потребу Москви в гарантіях? А Михайло Подоляк нещодавно, 2 дні тому, сказав, ми не будемо переходити на російську територію. Про які поступки йдеться? Ну, очевидно, мені не зрозуміло є заява Макрона в цьому випадку, так, але він собі дозволяє такі заяви, тому що він хоче тримати ось цей такий зв'язок, так, не розривати зв'язок з Росією. Я пригадую 2019 рік, коли Еммануель Макрон мав зустріч з дипломатами Французької Республіки в Парижі, так, це відбувалося в серпні місяці. І він тоді ще зазначив, що Франція залишається, що Росія для Франції це є стратегічний партнер. Очевидно, це сьогодні не зникло, але треба віддати належне, Франція надає нам зброю і надає нам дуже якісну зброю. Але з іншого боку, Франція тримає ось цей такий, хоче втримати, не втратити зв'язок з Росією, адже мова йде про якісь певні майбутні. Я не розумію, чесно, от заяви Макрона про гарантії безпеки, адже, очевидно, гарантії безпеки маємо вимагати ми. Так, тобто, якщо ми умовно якою, тобто мова йде не про зараз, може згодом будемо говорити про війну за мир, тобто яким буде мир після війни. Ось це питання безпеки, яке нас хвилює, яке ми маємо задавати. Очевидно, довкола України має будуватися вся майбутня модель безпеки, адже Україна показує ось цей приклад, як все-таки так звану другу армію світу можна зробити 10-ю армією світу. Так? Відповідно, це така десь дипломатична гра Макрона. Мені ще раз до кінця не зрозуміло, чому. Можливо, з'явиться якесь певне пояснення. Але, очевидно, зараз треба говорити про гарантії безпеки для нашої держави. А цими гарантіями безпеки, очевидно, є зміцнення Збройних сил України, надання нам сучасної зброї, очевидно, зміцнення протиповітряної оборони. Це те, що Росія поки не відкидає і бажатиме застосувати далі свої ракети для того, щоб вражати нашу інфраструктуру. Тому треба говорити, очевидно, про гарантії безпеки для нашої держави. А для Росії, ну, мабуть, тут мені видається, все-таки Захід ще не знайшов відповіді, а що буде з Росією після війни. Розпадеться вона, чи вона розлетиться фактично на дрібні якісь мікродержави. А Росія – це є фактично держава з ядерною зброєю, чи не найбільшою в світі. Хто буде володіти цією зброєю? Буде один хтось, чи будуть якісь різні групи так званих, скажімо, наближених до Кремля? Невідомо. Я думаю, Європу ось це лякає. Тому вони на випередки говорять про якісь певні гарантії безпеки. В них немає поки що розуміння, що буде далі після війни, якою буде Росія, і що буде з нею, і всіх лякає це наявність цієї ядерної зброї, яка може потрапити в будь-які руки, або в руки якогось там, ну, скажімо, там не завжди адекватного майбутнього диктатора. Так? Тому ось, я думаю, в цьому напрямку говорять про якісь гарантії безпеки, але знову ж таки, я не бачу зараз сенсу говорити про гарантії безпеки для Росії, адже питання безпеки самої Європи стоїть. Тому Європа має думати над своєю безпекою найперше і цементувати свою безпеку на основі України, очевидно. Ну так, я погоджуюся з вами, це якась дивна заява, це більше схоже на, знаєте, victim blaming так званий, коли звинувачується жертва. Да? А тепер ви, Україна, скажіть, які гарантії будуть для Росії. А чекайте, Росія на нас напала. Ви абсолютно праві, що гарантії безпеки мають, по-перше, бути для нас, по-друге, для Європи, і по-третє, для світу. Бо небезпека якраз з боку Росії.
Тим не менше, росіяни заговорили про можливу втечу з Запорізької атомної електростанції, нібито в обмін на транзит російського газу, нафти і території України. Чому саме зараз, на вашу думку, почалися такі розмови? На що насправді розраховують в Кремлі? Як гадаєте, Путін взагалі усвідомлює складність ситуації на фронті для російських військ? І чи не змінилися останнім часом його політичні цілі? Ну, ми ж бачимо, що, очевидно, російська армія втрачає і вона не в змозі втримати новоокуповані території так нашої держави. Це було видно по Херсону, так? Тобто, що це був єдиний обласний центр, окупований після 24 лютого. І, очевидно, вони не могли його втримати. І зараз єдине, що залишається, вони, ну, це така, знаєте, свого роду помста, коли вони гатять по Херсону артилерією через річку фактично. Я думаю, що те, що я вже говорив у вашому ефірі, що, власне, в обмін на доступ до ринків, світових ринків по продажу, скажімо, нафти, газу, корисних копалин, очевидно, Росія може робити певні поступки, її будуть змушувати робити певні поступки. Але я боюся, щоб ці поступки не були, скажімо, перепрошую, такими, які дозволять Росії відновити свій військовий потенціал і знову потім наступати і знову фактично розв'язувати війну. Тобто тут, якщо продовжити вашу тезу про гарантії безпеки, яку ви згадали, цитуючи Макрона, я думаю, що потрібно самі гарантії безпеки для самої Росії всередині. Тобто, а цими гарантіями безпеки може бути демілітаризація самої Росії, денуклеаризація, тобто фактично роззброїти Росію в рамках ядерної зброї те, що вона вимагала від нас в 94-му році, на початку 90-х, коли Україна стала незалежною. От давайте, оце в принципі модель самої безпеки для Росії може бути. Так? Відповідно, щоб зникла ось ця загроза, яка завжди нависала над європейцями і над нами. Тому я думаю, що саме в цьому ключі можна продовжити тезу про гарантії безпеки для самої Росії, а саме і демілітаризація та взагалі нейтралізація її ядерної зброї. Ядерного потенціалу. Ну так, про це абсолютно прямо сказав Давид Арахамія. Нещодавно, здається, напередодні в інтерв'ю якомусь виданню, він чітко сказав, денуклеаризація – один з чотирьох пунктів. Пане Тарасе, я вам дякую за розмову. На жаль, ще би говорили, але вже немає часу. А це Тарас Семенюк, експерт міжнародник, був у нас на зв'язку. Гарного вам вечора. На все добре. Дякую.